А чаго вяселле проще куста пець? Ну, потому что давно я уже позабывала. Куста треба так выводить, а веселье просто співаются песни. Да. Налетели орели, стежи налетят орели чень. Ке не поеду я и замуж, поеду я вечерний чень. Ой, замуже поети, треба діло же робити. Вчери не є ченіках, оно пісеньє кипить. Це тройкустова пісня.